Казкова Україна читає Лямчук Тетяна. І в нашій любій Україні казки і ріки, і моря, а небеса ж ці лебединні. О, батьківщинонька моя, улітку квітне, наче ружа, вогнями восени ряхтить, а взимку тобі, любий друже, святки і снігова блакить. Весною полочком зеленим зігріє серденько мені, і стільки щастя, леле, леле, на рідній батьківській землі. Загляне ранку віконце, дзвонить пташиним голоском, день веселить ласкавим сонцем і звершень добрих колесом.